Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Філософські думки – це перш за все положення, погляди, уявлення, вчення про першу основу, рушійні сили і найголовніші закони розвитку всього сущого – природи, суспільства і духовності. Сьогодні ми звернемо увагу на філософські погляди, уявлення та вчення Олексія Степановича Хомякова, релігійного філософа, письменника, поета, публіцистика, одного із засновників славянофільства. Онтологічні погляди Хомякова – це, перш за все, моністичний, об'єктивний ідеалізм. Вони, онтологічні погляди Хомякова, стосуються головним чином суспільства, в якому точиться постійна боротьба між старим і новим, звичаєм та законом, свободою та необхідністю, прогресом та регресом. Гносеологічні уявлення Хомякова можна вважати універсальними. Він був мислителем та вченим, раціоналістом та ірраціоналістом, гностиком та агностиком, одним словом, всеведучим. Не було такого питання, з якого він не висловив би своєї думки. Методологічні позиції Хомякова ґрунтуються на його прагненні до діалектичного, тобто всебічного, глибокого, послідовного аналізу суспільно-історичних явищ та процесів. Тому він був непохитним і незмінним опозиційним до уряду, до революціонерів, до лібералів, будь-кого. Проблеми людини та суспільства в творчості Хомякова. Олексій Степанович Хомяков проблеми людини та суспільства розглядав у тісному органічному зв'язку. Історію людства він розглядав за трьома критеріями – племінний, державний та за вірою. Найбільш значущим він вважав критерій за вірою. В основу цієї суспільної позитивної програми Хомяков клав пошуки відновлення духовності на шляхах гармонії та взаємовиключення протилежних законів та факторів ісконної народної віри. Нігілізм та фетишизм самі по собі ведуть до прірви, позбутися якою можна тільки шляхом усвідомлення загальних історичних шляхів подальшого єдиного руху вперед. Хомяков розумів, що прогрес виявляється неможливим без регресу, тобто без зворотної оглядки. Аксіологічні уподобання Хомякова пов'язані з його пошуками ідеального життя для людини взагалі і для російської зокрема. Праксіологічні орієнтири Хомякова Олексія Степановича випливали з його універсальної обдарованості,
Він захоплювався технікою, винаходом парової машини, далекобійної зброї. Він захоплювався медициною, зокрема практичною гомеопатією, пошуком корисних копалин в Тульській губернії і таке інше. Різнобічні інтереси людини були для нього шляхом до створення ідеалу гармонійної універсальної творчої натури. Спробуємо підвести коротенькі підсумки сказаному. Перше. Хомяков, як один із засновників славянофільства, вважав, що славяни ще не сказали свого слова в історії. Славяни – це етнос, який сповідує православ'я, вірне вираження суті християнства. Саме тому славяни відкриють новий шлях в майбутнє безкласової боротьби на засадах Господніх. Хомяков був відкритим, універсальним мислителем. Він сприймав конструктивні, перспективні шляхи, принципи, форми та методи, які вели до істини. Хомяков не заперечував можливості побудови ідеального суспільного ладу на засадах православ'я. Спасибі за увагу. На все добре.